Усім привіт! У нас зараз 4 липня, свято, вихідний, День Незалежності. Штати святкують, і я приїхав трошки швидше. Сьогодні вночі приїхав о 2-й ночі, Христинка мене забрала і ми їдемо зараз у Флориду. Сант-Августін називається містечко. Туди ми їдемо. Зараз зупинились на рестерії. Христинка весь той час їхала, а я спав. Не можу відчепитися. Я спав, відсипався. В дорозі майже нічого не спав, коли їхав додому. І зараз ми зупинилися на рестерії отакі, щоб сходити в туалет, відпочити. І я сідаю за руль одразу. Тут справа траки стоять, а тут зліва стоять легкові машини. Зараз покажу, які тут є. Серед такі всякі столики для відпочинку. Є ось такі автомати з всякими водичками, снеками. Такі за гратами, щоб їх не поламали, не покрали. Куча народу. Всі на вихідні хочуть поїхати відпочити. Тут пальми є. Всі збираються. У мене теж якраз виходить сьогодні п'ятниця, субота, неділя, 3 вихідних. І ми вирішили якраз поїхати до океану, собі трошки відпочити. Все, вже ми приїхали в готель. Готель називається, зараз вам покажу як. Це назва. Ось такий рум-тур вам покажу. Так. Тут кава машинка є. Ще якісь штучки. А, це каві, типу як капсули. Мікрохвильова піч, холодильник, в якому нічого немає. Так. Ось таке ліжко тут. King size. Великий. Такий диванчик. Телевізор, шафа. Цікаві картинки. О, цей маяк ми були минулого року на цьому маяку, коли їздили в Сан-Августін сюди. І тут такий краєвид на парковку. Ай, не відкривається. Ось тут. Кажу. Питалась жіночка на рецепції, де ми хочемо жити, з яким видом, я сказав, що нам немає різниці. І теж нюанс. Ми прийшли, спочатку подивилися номер. І я зайшов, залишив картки від номера на стіл. І ми пішли за сумками до машини. І потім, коли взяли сумки, я зрозумів, що картки всередині номера. То просив, щоб зробили ще один дублікат картки до цього. Зараз ще покажу вам ванну, як виглядає. Так, тут умивальник, рушнички. Це є. І це ванна. Така
Дуже якась маленька для невеликих людей. Ми сюди заїжджаємо на 2 ночі. Зараз вам точно скажу, скільки коштували тут 2 ночі в цьому готелі. Тут недалеко від траси 95-ї. Що тут пару метрів. Ви зразу з траси 95-ї з'їжджаєте і сюди попадаєте. Ну, сьогодні дорого, тому що свято. Сьогодні День Незалежності. І через це ціни на порядок дорожче коштують. $390 за 2 ночі вийшло тут. Непогано. Збираємося ми на пляж, їдемо. Зараз вам покажу, як виглядає лобі. Такі тут коридорчики. Тут є басейн, зал. І куча, ще якесь там кафе має бути. Ось так виглядає лобі. Такими диванчиками різними. З комфюрками. Непогано такі. І тут всякі кафешка, що можна поїсти також. Поїхали ми. Зараз покажу, як назовні він виглядає. Ну, назовні він виглядає як типовий готель у Флориді. Невеличкого розміру, з такими пальмами, з таким під'їздом, як завжди. І ось так. Ну, проста будівля, нічого такого особливого. Потім, коли буду ходити до басейну, покажу, як виглядає басейн. Жара, зараз сонечко світить. Поки їхали, там декілька разів вже дощ йшов, коли там через Південну Кароліну і Джорджію їхали. І зараз поїдемо на пляж, поплаваємо, відпочинемо. Треба ще заїхати в General Dollar. Це такий магазинчик, що схожий до нашого все від 1 гривні. Треба купити зарядку до годинника, а потім я щось не зарядив і забув зарядку. І будемо відпочивати. Покажемо вам, які тут пляжі, який тут відпочинок. Ми тут були Августін рік назад, на моє день народження ми їздили. Якраз коли ми їхали сюди, я отримав перший штраф свій, перший і єдиний в Штатах. І мені якраз на день народження виписали штраф. Було дуже неприємно, бо у зв'язку з роботою мені треба було, щоб моя історія водіння була тут чиста. І мені прийшлося наймати адвоката. Адвокат мені обійшовся там щось $1200 і ще плюс я щось біля $300 заплатив за штраф. Коротше, на день народження в кругленьку суму, називається, попав. Зробив свій подарок. Але це нічого, тепер ми не порушуємо. Бо я тоді їхав майже як з трафіком, але там чуть-чуть на пару миль перевищив, а поліцейський стояв на узбіччі. І він зразу мігалки включив, я зразу розумію, треба зупинятися. Я зупинився зразу на узбіччі, він підійшов, виписав мені штраф. Там повістка як до суду. Тут виписуєш штраф, ти можеш або зразу платити, признати свою вину, або йти в суд. Ну, вийшло так, що я наняв адвоката, і адвокат пішов замість мене в суд. І там домовився з суддею, з поліцейським. На угоду, що я більше заплачу за штраф, але мені не буде в історії. Та й таке то. Все. Далі буде. Приїхали ми на пляж. Куча народу спочиває. Тут чисть речі ворони їдять. Мінус тим, що тут дозволено на джипах заїжджати. В тих, в кого 4х4 є, можу заїжджати, тут є дорога спеціальна, їздять.
І будемо зараз плавати. Такий чистий біленький пісочок, як мука. Жара, капець. Зараз ближче покажу, як виглядає сам океан. Нагадую, що ми містечко Сан-Августін називається, штат Флорида. Такі хвилі є трохи сильні. Надіюсь, що не згоримо, зараз треба скористатися захисним спреєм і піти трохи охолонути у воду. О, прохолодне таке. Водичка нормально так освіжає. Зараз я залишу камеру і піду трохи поплаваю. Тут є рятівники також. Дивлюся, щоб ніхто не втопився, в разі чого. Ну і людей так достатньо тут. Дітки теж плавають. Тут приїхав шериф, став. Загоряє також. Приїхали ми в ресторан. Називається Ля Страда, італійський ресторан. Спочатку приїхали ми в інший італійський ресторан, але він, на жаль, сьогодні свято закрите. А тут ми попали в такий автентичний. Тут ось різні вивіски з Сопранос. Є і різні такі страви, ну, чисто італійські. Я собі замовив лобстер суп і лінгвіні з маслос, паста з мідіями. Надію, що буде смачно. Принесли нам суп, такий лобстер суп. Смачний доволі. Такий трохи гостренький. Суп коштує щось $8. А паста в середньому тут від 22 до 29. Ну, в середньому 25 виходить. Чисто така Італія. Maybe do you have bread? Bread, it's to order. Do you want some? Yeah. Yeah. You want garlic bread? You want house bread? It's garlic. Garlic? Yeah. Принесли нам салат з італійським якимось соусом. It's your garlic bread. Thank you. Enjoy. Кажу, такий хлібчик принесли з соусом. Чесноковий і це маронара. Дуже смачно. Це видно, що це як домашні томати запечені з цим соусом. Де видно сам типа структура томата. Хліб тільки як з печі. Навіть не чути чеснока. Good? Perfect. Enjoy. Дякую. Таку нам пасту з мідіями принесли і таку пасту з шримс. Принесли мені таке експресо подвійне з морозивом і з вершками і канолі естонії принесли. Не зрозуміло. На любителя. Приїхали ми в центр міста вже. Тут такі домики цікаві.
Поїли там, так наїли сильно. Ставлю тому закладу 7 з 10. Добре, але не настільки. Але не чудово. Там рахунок вийшов $98. Це за 2 супа, 2 пасти, 2 кава, морозиво з кавою і канолі на десерт. І ще плюс чаї 20, 120 разом. Так, дійшли ми до центральної частини. Тут якийсь концерт іде. Такі дерева з такими вісюльками. God bless all of you. God bless the U.S. Senate. I'm going to very quickly have the band stand. I'm also going to introduce Ой, який колоритний дядько. Daniel Puckett. All right, and then we have Rob English. Таким прапором. Another one who's been with us over 20-something years. Stephen Hanner. Hey, Такі цікаві костюмчики люди мають. Тематичні. Ще свят. Треба було теж якесь покривало взяти собі тут. Сісти, знаєш. І відпочивати. Всі чекають салюти. Який цей будиночок гарний. Так, Червоний Хрест тут стоїть. Такий бронетранспортер стоїть. Спецназу. Ой, починають опускати трошки. Але зараз світло, нічого не видно. O'er the land of the free and the home of the brave. One more time, ladies and gentlemen, for Lori Gill Parker. All right, it is that time. Let me introduce you to the All-Star Kid Countdown. Your name? Scarlett. Carla. Scholar and Brooks. Sonata. Malachi. Madeline. All right, are you ready? Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's ride. I don't know about you, but I know about us. And we got 1776 reasons to party. Yeah, we just got paid, and we're selling up. And we got the subs up loud, and we about to get it started. 'Cause we know how to lose. So if you keep it turned up, let your redneck loose. Crank your country up to the red, white, and blue. If you love me, by jeans and freedom fried chicken, jacked up tongue.
Всі заклади пусті вже. Все, їдемо ми в номер, відпочивати, набирати сил. Радий, що ви були з нами. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте лайки і коментарі пишіть. Все, всім па-па. I used to gaze into my father's smile.